Я є завідувачем кафедри документознавства та інформаційної діяльності. І, відповідно, ми здійснюємо підготовку бакалаврів та магістрів за спеціальністю, яка має загальну назву – це інформаційна, бібліотечна та архівна справа. Ну, незалежності від того, що така назва досить специфічна і ніби звужує межі для творчості, для наших нібито випускників, бо у більшості випадків чомусь вважаю, що наші випускники мають працювати виключно в бібліотеках чи в архівних підрозділах чи установах. Насправді це не так. Наша кафедра вже близько 20 років готує спеціалістів, фахівців, які здійснюють різноманітні операції, пов'язані з різними видами інформації. Тобто наша основна мета – це здійснити важливі процеси, пов'язані з інформаційною діяльністю. І насправді фахівці, які вміють працювати з великими обсягами інформації, зі складною інформацією, з інформацією, яка є насправді погано структурованою, вони здійснюють низку операцій, які дозволяють бути даним фахівцям, затребуваним в усіх сферах професійної діяльності. В більшості випадків наші випускники працюють в маркетингових відділах, відділах зв'язків з громадськістю, в прес-центрах. Окрім того, наші фахівці, які вже закінчили бакалаврську і магістерську програму, є фахівцями, які забезпечують документні комунікації на підприємстві, що наразі є досить важливим, і здійснюють аудит, моніторинг комунікативних потоків організації, а ці люди є досить важливими і затребуваними в сучасному світі. Зокрема, це менеджери з комунікативних технологій, це є фахівці з консолідованої інформації, тобто та інформація, яка є належним продуктом і яка має свою цінність, свою вартість, і на цьому досить добре заробляють. Так само наші випускники працюють проектними менеджерами, тобто люди, які організовують різноманітні важливі проекти в різних сферах діяльності. Зокрема, у нас дуже багато людей, які організовують різноманітні фестивалі, тобто працюють в соціокультурному напрямку. Це є івент-менеджери, це є відомі, звичайно, відомі журналісти, редактори, тобто фахівці, які працюють в засобах масової інформації не на посаді якогось оперативного кореспондента, а на посаді менеджера, фахівця, який налагоджує комунікативні зв'язки всередині організації і дозволяє популяризувати свій засіб масової інформації серед громадськості. Тобто спеціальність є досить міждисциплінарна, досить інтегрована, і наразі перевагою нашої спеціальності є, що наші випускники є активними тренерами-викладачами на спеціалізованих курсах. Тобто є курси прикладного значення, де у нас викладають суто практики, що є досить важливим і відповідає сучасним вимогам теперішнього нашого освітнього процесу. Тобто це одна із основних вимог, яких ми дотримуємося. І варто сказати, що наш факультет дійсно дотримується інноваційних методик в плані залучення саме практиків до викладання. І вони досить з радістю діляться своїм досвідом і стають своєрідними стейкхолдерами, і при можливості навіть можуть залучати студентів на третьому-четвертому курсі вже до отримання постійного місця роботи, ну і відкриття, звичайно, свого, скажімо, професійного стажу, тому подібне.